Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні 313-й день війни, 3 січня 2023 року. І говоримо ми про ситуацію на фронті, звільнення острова Великий Потьомкінський на Херсонщині, а також про удари по базі окупантів у Макіївці та на Херсонщині сьогодні вночі. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт. Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо з ударів по Херсонщині, адже нещодавно були удари і по Макіївці, де 600 загиблих окупантів і ще більше тисячі поранених. І сьогодні от Генштаб повідомляє про удари по скупченню російських сил на Херсонщині. Вчора ми з вами говорили, що Росія несе величезні втрати. Тобто наша теза про те, що справді Росія несе такі великі втрати, підтверджується. Ще раз так. І ще раз. Так, насправді, пані Олена, абсолютно слушне зауваження. Росіяни щодоби за останні кілька тижнів втрачають більш ніж 500 своїх чмобіків, колишніх ЗК, які входять до армії найманців Вагнер, і інших військовослужбовців, які беруть участь у так званій спеціальній військовій операції. А крім згаданої вами Чоловіківки, по якій було нанесено вогневе ураження українськими гармашами, внаслідок чого росіяни втратили до 500 своїх вояків битими та пораненими, така ж сама бавовна сталася на тій же Херсонщині, в районі населеного пункту Федорівка. Про це так само повідомляє український генеральний штаб. І хоча зараз там лише підраховується кількість вбитих російських окупантів, я певен, що завдяки вправній роботі українських гармашів, які мають відомості від українських розвідників, результати так само нас будуть вражати. Ба більше, якщо ми з вами подивимось на напрямок Запорізький, то в районі селу пункту Пологі сталася та сама бавовна, внаслідок якої росіяни зазнали суттєвих втрат. Зараз так само немає поки що підтвердження щодо кількості, але те, що може йтися про більш ніж сотню російських вояків, це очевидно. Бо росіяни і досі продовжують концентрувати свій особовий склад у місцях зосередження, а це є ласою цілею для українських гармашів. Бо ми маємо можливість використовувати високоточну зброю і нищити тих самих російських чмобиків у великих кількостях. А що стосується ситуації в районі Макіївки, то мені здається, що ця бавовна, що сталася з російськими чмобиками в Макіївці, вона призведе до досить серйозних зрушень в самому російському середовищі. Бо очевидно, що путінській армії конче потрібно продовжувати часткову мобілізацію. І на тлі таких жахливих повідомлень для російського суспільства з Макіївки виникає питання, хто ж наважиться йти зі зброєю в руках, ризикуючи своїм життям, воювати. Адже очевидно, що ключова причина того, що сталося в Макіївці, це недолуге командування російських генералів, які в такий незграбний спосіб зосередили в одному місці величезну кількість особового складу, відповідно, по цьому місці відпрацьовували українські гармаші, і наслідки для російських окупантів є жахливими. Але ключове і головне, в той самий час, поки російські окупанти наносять ракетно-бомбові удари по об'єктах цивільної інфраструктури нашої країни, по об'єктам енергетичної інфраструктури нашої країни, в той самий час українська армія воює з окупантами і в товарних кількостях знищує тих самих окупантів, адже очевидно, чим більше чмобиків ми знищимо, тим простіше буде подальший наш контрнаступ. Нещодавно, от буквально вчора, сьогодні з'явилося відео із звільненого острова Великий Потьомкінський, де український військовий проголошує «Слава Україні», так, і майоріє над цим островом український стяг. Вже в Генштабі також підтвердили, що попри те, що там ще тривають воєнні дії, так, але ж майоріє вже український прапор. Розкажіть більш детально про ситуацію, адже Генштаб дещо приховував інформацію про Великий Потьомкінський, і вже коли з'явилося відео від військового, тоді вони офіційно про це розповіли. Пані Олена, одна з важливих тез, яку ми з вами постійно проголошуємо, це боротьба з фейками та неправдивими повідомленнями. Тому, користуючись нагодою, я маю розвінчати той самий фейк з приводу того, що острів Великий Потьомкінський знаходиться повністю під контролем української армії. Справа в тому, що там, ну, фактично ця територія, це сіра зона, там відбуваються бойові дії місцевого значення, там працюють диверсійні розвідувальні групи як українських сил оборони, так і відповідно нашого противника. Але говорити зараз про те, що повністю острів Великий Потьомкінський знаходиться під контролем українських сил оборони, недоречно. На цьому, до речі, наголошує пані
Наталя Гоменюк, речниця оперативного командування «Південь». Тому виходимо з наступних міркувань. Бої на лівому березі Дніпра тривають, але до цих боїв в основному залучаються наші вовкулаки, тобто воїни зі складу сил спеціальних операцій, наші розвідники, які проводять точкові військові акції, спрямовані на знищення військового потенціалу російських окупантів, що діють на лівому березі Дніпра. Говорити про те, що відбулася масштабована висадка українського десанту на острів Великий Потьомкінський, відбуваються якісь масштабні дії щодо контрнаступу українських сил оборони на півдні Херсонської області, недоречно, адже того зараз немає, і насправді немає військово-технічної можливості зреалізувати такий план. Але те, що українські сили оборони діють асиметрично, і їх дії спрямовані на нищення військового потенціалу ворога, це очевидно. І далі наші воїни будуть такий спосіб працювати, а те, що контрнаступ буде обов'язково відбуватися, це очевидно. Де саме, то державна таємниця. В будь-якому разі вільми в українські ЗСУ і усіляка нашій армії допомагає. Зрозуміло. І розкажіть нам загальну ситуацію на фронті по всіх напрямках коротко. Якщо коротко, продовжується артилерійський та мінометний обстріл фактично уздовж усієї лінії фронту, в тому числі на території Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Найбільш запеклі бої відбуваються нині на Бахмутському напрямку, але Росія не має жодних територіальних здобутків, але має дуже серйозні втрати, в тому числі в бронетехніці. На інших ділянках фронту Росія намагається стабілізувати фронт. Не так вони вправно виходять, бо але ж вони намагаються зосередити додаткові резерви, в тому числі і за рахунок підрозділів повітряно-десантних військ. Причому вони намагаються формувати нові підрозділи, посилюють за рахунок чмобіків ті підрозділи, які добряче посмотовані під час активних бойових дій, в тому числі на Херсонському напрямку. Але, знову ж таки, підкреслюю, нічого у них не виходить вдало, а в той самий час українська армія повністю тримає під контролем трасу Р-66, що з'єднує тимчасово окуповане Сватово з Кремінною. І там працюють, в тому числі, наші вовкулаки, які не дозволяють російським воякам, відповідно, їх конвоям переміщувати з цієї траси для того, щоб забезпечити потреби того російського гарнізону, який обороняє Кремінну. Тож очевидно, що бої будуть і далі тривати, і українські армійці діють абсолютно раціонально. Тобто вони спочатку нищать військовий потенціал російських окупантів до максимуму, а потім вже в рамках контрнаступу звільняють ті території, які по праву належать українському народу. Зрозуміло. Давайте підсумуємо, так як ми вже з вами так робили. Тобто українська армія тримає контроль над фронтом і продовжує, де вона може, так, наступальні дії. Бої тримають, українці і армійці нищать окупантів, потім тільки наступають і відвоюють свої території. Щодо ударів по базах Макіївці і Херсонщині, вони вже стали таким каменем розбрату в російському суспільстві. А щодо острова Великий Потьомкінський, він не звільнений, це сіра зона, там тривають бойові дії, але те, що там український прапор вже майоріє, так і буде майоріти в майбутньому, найближчому майбутньому, ні в кого не виникає сумніву. Я вам дякую. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт був з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі! Це були новини Лайв.